Історії України відкрилася виставка під назвою «Конституція 3 травня. Історія та традиції». Експозиція присвячена урядовому закону, який був ухвалений в 1791 році в Речі Посполиті. Цей закон став першою в Європі та другою у світі кодифікованою конституцією в сучасному розумінні цього, власне, слова. І от про важливість та актуальність прийнятого документу, особливо в контексті України, далі у нашому сюжеті. 250 років тому в Європі була епоха реформаторів. Лідером реформ була Річ Посполита, яка захищала рівність прав міщан та шляхти. Найбільші можливості відкрив 4-річний сейм, який діяв з 1788 по 1792 роки. На його рахунку – ухвалення першої в Європі Конституції. Про цей період – експозиція Національного музею історії України. Вона створена Музеєм історії Польщі та Інститутом історії Литви за підтримки Польського інституту у Києві. І так, з року на рок наближаємося до цього найважливішого моменту, який є самоприйняття Конституції 3 травня. Конституції, яка була прийнята десь кілька днів після Великого дня. Тобто не всі посли, а серед них були такі посли, які були союзниками цариці Катерини ІІ, просто Москви. Вони не з'явились на цьому сеймі. Виставка дає зрозуміти, і 250 років тому, і зараз до всіх сусідів, які хотіли волі та демократії, простягала свої руки Росія. Спершу імперія, зараз федерація. Змінюються тільки форми, але не загарбницькі плани. Сусіди Речі Посполітої, тобто Росія, Російська імперія, Прусія і Австрія, вони намагалися розірвати дощетно Речі Посполітої. Ну і, на жаль, були успішні, але ця конституція стала основою для майбутньої конституції Речі Посполітої Польщі і також стала великим кроком в історії, в суспільно-політичної історії Європи. Саме тому постійні партнери України, Польща та Литва, експонують виставку, присвячену Конституції 3 травня, тут, у нашій столиці. Спеціально були розроблені додаткові стенди з урахуванням українських аспектів. Російсько-турецька війна, прийняття сеймиками урядових актів та боротьба на Південно-Східному фронті польсько-російської війни 1792 року. Прийнята 3 травня Конституція має підґрунтя спільної історії. Її прийняв польсько-литовський сейм. Ця республіка стала батьківщиною для багатьох народів. Тобто не тільки для поляків та литовців, як ми бачимо зараз, але також для білорусів та українців. Це була республіка, навіть можна сказати монархія. І Конституція була прийнята дуже демократичним шляхом. Це наша спадщина в контексті забутих традицій, які зараз ожили. І ми маємо їх берегти, особливо зараз, коли говоримо про цінності. Цінності, на яких сформована Конституція, досі є важливими. Демонструючи реформи, поділи та відродження польської держави, організатори показують важливість Конституції 3 травня для наступних поколінь. А також наголошують на спільній історії сусідніх держав та спільні ідеї до свободи та перемоги. На цих землях будували Європу і створювали те, що сьогодні називається європейськими цивілізаційними цінностями. А основною цінністю, звичайно, є свобода. Свобода, яка починається кожного з нас, і литовці завжди були разом з країнами, які люблять свободу. Тому і сьогодні і ми литовці, і поляки, і інші друзі України є разом. Анастасія Хелецька, В'ячеслав Серебренніков, телеканал Київ.